Мене зараз якось мало приваблює секс. Та йди лягай вже. Добрий вечір. Добрий вечір. Я інтелектуал БЖ-75. Секс, мене вже нудить. Я хочу зрозуміти, коли у мене в житті все пішло шкереберть. Що бачите? Нічого особливого. Тобто нічого особливого. Ой, ця дівка просто збожеволіла. Ми розлучаємося. Мені зараз дуже погано. Місьє Мале? Вітаю. Це мій клієнт, я його захищала. А в чому тебе звинувачували? Наркотики. Нічого хорошого в картах? Ніякої надії? Вона сказала, що ти вхопив ножа і вдарив її у живіт. Ні, вона сама себе вдарила, коли я повернувся за стіл. Вона божевільна. Вона стверджує, що ви грубо зірвали з неї трусики. Ні, це неможливо. Навіть якщо б я хотів, вона не носить трусики. Що ти тут робиш? Продаю дітям наркоту. Жарт. Я тобі сказала, що шукаю няню для дітей. Я можу стати твоїм домашнім бойфрендом. З квартири, значить, вигнали. Ти сьогодні йдеш? У мене побачення з хлопцем у спальні. Що ж? Я тебе не засуджую. Привіт! Що ти тут робиш? Я був неподалік. Я що, не можу провідати доньок? Ти бачила блог свого колишнього? Як ти міг постити те, що я довірила тобі про своїх клієнтів? Смішно мене зображують гулящою, я ж повністю відмовилась від сексу. У вас є хоч один свідок? Ні, нікого з людей не було, тільки Жак, її пес. Мені здається, ти досягнула дна. Я теж так думала, але знизу постукали. Я змушу тебе проковтнути твою пихатість повії з єлисейських полів. Реальність тебе розчавить. На жаль, у мене немає часу зачитувати цю високу поезію. Мені набридла ваша збочена маячня. Я втомилась. Дихай. Я вам не заважаю? Можу піти. Ні-ні, це не те, що ти подумав. Я наглядаю за дітьми і... Він що, дурний чи що? У ліжку з Вікторією. Думаєш, між нами виникла хімія? Ти мене лякаєш. У тебе неадекватне сприйняття дійсності. З 20 жовтня у кіно.